Город Запорожье. Я живу в таком місті, де Дніпровець не тече. Вона називається Запоріжжя і приваблює мене. З мого рідного віконця чудохотиця видна. Я пишаюсь своїм містом, де матуся родила. Добрий день, мене звати Аліса. Мені 10 років. Вже 7 років я займаюся художньою гімнастикою. Кожен день по 4-5 годин. Я переможниця та призерка всеукраїнських турнірів з художньої гімнастики. В цьому році я виконала перший дорослий розряд. У свій єдиний вихідний у неділю я займаюся в арт-студіо пані Ірина. Моя заповітна мрія, щоб у світі ніколи не було війни, щоб діти не повмирали від голоду, холоду та астми, щоб усі сім'ї були поруч, мама, тато та діти.